Так незалежна Україна ще не знала настільки трагічних часів. Усі три тижні всі ми переживаємо одні ті самі емоції. Війна прийшла у кожне місто, кожне село та кожне серце. Проте головна помилка окупантів – це те, що вони чомусь вважають, що ми, українці, не заслуговуємо бути незалежними і дихати вільно на свою батьківщину. Зараз я чітко розумію, боротьба за справедливість – це боротьба за свободу нашої рідної землі. Так, усі ці жорсткі дні тягнуться ніби кілька років. Проте саме у такі часи вся країна об'єдналася та зрозуміла, що таке до неможливого любити свою батьківщину. По суті, усі ми живемо однією проблемою. Знаєте, я в житті стільки не дивився телевізор, як за ці три тижні. В житті не читав стільки новин. Я хвилююсь за кожну родину, за кожну дитину, що живе у цей військовий час. Спочатку мені хотілося розплющити очі і усвідомити, що все це страшний сон. Але потім, коли я побачив, як наші військові знищують окупантів, зрозумів, наш народ не перемогти. Наша країна згуртована, як ніколи раніше. Велика подяка нашим воїнам, які захищають нашу державу. Слава Україні! Знаєте, я постійно думаю, як зібрати усіх наших героїв на переповненому Олімпійському, низько вклонитися їм та обійняти. Те, що вони роблять для нас, не можна описати навіть словами. Наші воїни зсиляють надію в серце кожного українця. Сподіваюся, що скоро ми відбудуємо свою нову країну, якою буде захоплюватися та пишатися весь світ. Я молодий спортсмен, та у мене є гідний приклад. Воїни, що душу і тіло кладуть за нашу свободу. Для себе я розумію одне. Ми усі воюємо. Кожен на своєму місці. Хтось на полі бою, а хтось у інформаційному просторі. Усі разом ми зараз повинні допомагати нашим Збройним силам. І фінансово, і морально, і психологічно. Забезпечити наших солдатів усіма умовами задля перемоги. Народ, українці – це сила. Україна непереможна. Скоро побачимось на футбольних полях, звільненої від ворога країни. Динамо, захищаємо. Кольори, прапора, Україна і Європа. Слава Україні!